Open, please, our books, page number six. Lesson one. Task one. Listen and repeat. Послухай та Hello, I'm smiling Sam. Remember me? Here are my friends, as you can see. Look at number four. Who is she? Look at number two. Who is he? Look at them and say who are they? А зараз давайте спробуємо з вами повторити. Hello, I'm smiling Sam. Привіт, я смайлик Sam. Sam. Remember me? Пам'ятаєте мене? Remember me? Here, my friends. Ось мої друзі. As you can see. As you can see, як ти бачиш. Look at number four. Look at number four. Подивись на номер 4. is she? Who is she? Хто вона? Look at number two. Look at number two. Подивися на номер dva. Who is he? Who is he? Хто він? Look at them and say Подивись на них і скажи. Who are they? Who are they? Хто вони? Таск 2. Завдання під номером 2. Point, ask and answer. Покажи, запитай та дай відповідь. Наприклад, number one. Who is he? Who is he? Хто він? Ось у нас з вами є імена діток. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, як кого звуть. Ліз вік. Нік. Ben. Отже, давайте дамо відповідь на запитання. Number one. Who is he? Who is he? He is. Ben. He is ben. Молодці. Тепер задаймо запитання до малюночка 2. Хто він? Number 2. Who is he? Who is he? He is nick. He is nick. Number three. Who is she? Хто вона? Who is she? Даємо відповідь. Вона вік. She is Вік. She is vick. Екслент! Чудово! Тепер працюємо з малюночком під номером 4. Number 4. Who is she? Who is she? Хто вона? She is Liz. She is Liz. А тепер спробуйте потренуватися самі. Задайте запитання і дайте на них відповіді. Page 7. Сторіночка 7, Task 3. Завдання під номером 3. Listen and sing. Послухай та заспівай. А ми давайте спробуємо повторити разом A, B, C, D, E, F, G. Say hello, and smile with me. G, F, E, D, C, B, A. Say goodbye and go away. А тепер спробуємо повторювати разом зі мною, A, B, C, D, E, F, G. Say hello. Скажи привіт and smile with me. І посміхайся зі мною. А тепер навпаки. G, F, E, D, C, B, A. Say goodbye. Скажи до побачення. And go away. And go away. І йди. І ще раз. Швиденько. A B C D E F G. Say hello and smile with me. G F E D C B A. Say goodbye and go away. Молодці! А тепер працюємо в робочих зошитах. In our workbooks, у наших великих робочих зошитах lesson 1. Урок перший пейдж 4, сторіночка Fill in the missing letters заповни пропущені літери. Ми з вами пригадуємо англійську абетку. І я вам нагадую в англійській абетці 26 літер. Зверніть увагу, ми маємо з вами вписати пропущені велику та маленьку літеру. А тепер уявимо з вами. Зараз всі літери на місці і повторимо їх. A, B, C, D, E, F, G. H, I, Эзь, би, Си Ді,зь, Кезь. М О пи кзю. S, T, U, V. W X, Y, Z. А зараз я допоможу вам вписати пропущені літери. Будьте уважні. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. А далі спробуйте самі. А наш урок з вами завершено. Зустрічаємося з вами в наступному відео. Гудбай!